Сергій. Ну, мені здається абсолютно очевидним, що Мінські угоди, перша частина яких була підписана ще в вересні 2014 року, тобто більше 2 років тому, за станом на сьогоднішній день не працюють. Не виконано навіть перший пункт повне і всеосяжне припинення вогню, не говорячи вже про інше. І цю очевидну, абсолютно очевидну річ на цьому тижні визнали практично всі, в тому числі пан Штайнмайер, виступаючи в парламентській асамблеї Ради Європи, змушений був визнати, що вибори проводити в Донецьку-Луганську неможливо, виходячи із відсутності будь-яких безпекових ситуацій. І, до речі, обговорюючи українське питання у парламентській асамблеї Ради Європи, дві жінки-доповідачки, це чеська парламентарка Кристина Зеленкова і парламентарка з Німеччини Марія Луїза Бек, чесно сказали, що якщо ніхто не може забезпечити двом тендітним жіночкам безпеку в Донецьку і Луганську, а вони не змогли приїхати на окуповані території, бо їм не гарантували безпеку, то як же ж можна проводити вибори? І це чіткий сигнал, і це чіткий індикатор того, що, на жаль, Мінські угоди не працюють.